У нас існує заборгованість по постанові від 10 липня 513 тисяч. Але ця заборгованість виникла ще з 2018 року. Об'єкт покрівля інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми надіємося, що чим раніше поступлять ці кошти, тим буде краще для всіх. По 30-кілометровій зоні це окрема тема, не вирішена. Хмельницька область тільки недоотримала більше 170 мільйонів. Тому ми надіємося, що після указу президента, відповідно, який був там в травні місяці, яким зобов'язав повернути кошти, що ці кошти будуть повернути громадам, тим більше ми під них, на них розраховували, підготовили кошторисну документацію, але це об'єкти медицини, освіти, соціальної сфери.